Наша Ніва прийшла до БДУ, каб запитатися у абітурієнтів, на що вони поступають і що планують робити у будущем, скільки заробляти. Розкажіть, откуда ви приїхали? Я приехала из Могилева. Я поступаю в специальность международные отношения. Наверное, по большей части что-то связанное с переводчеством. Після того, як скончите університет, скільки плануєте заробляти? $500. Нет, $2000. Может быть, второе высшее, потом взять какое-нибудь экономическое, думаю, об этом тоже. Я з Менску. Може бути на біофак, на біохімію. А ким плануєте стати у будущем? Хіміком, біохіміком. Скільки заробляють хіміки і біохіміки у Білорусі? Достатково, як в житті. Ну, мільйонів 12-15, я думаю, заробляють. Я ждав поступати на біологічний факультет, але зараз я поступаю у інститут ім'я Сахарова. Далі потім перепоступити, мабуть, у БДУ. Скільки тобі потрібно, щоб відчувати себе щасливим чоловіком? Біологи у Білорусі заробляють не шмат, тому я жадаю з'їхати з цієї країни, можливо. На яку спеціальність ти поступаєш? Поки що не ведаю. А ким би хотів бути? Юристом, скорее всего. Розкажи, будь ласка, скільки ось ти плануєш після закінчення університету заробляти? Тобі б хапило 500 рублів? Думаю, что нет. На 1000 можна жити? На 1000, да, думаю, можно. По медали перевелся на педагогическую мехмату. Ким ти плануєш бути після закінчення університету? Хочется стать программистом, планирую, самообучение и все такое. Скільки ти плануєш заробляти? Ну, от 500 рублей было бы неплохо. Тобто 500 рублей тобі хапило б, каб... Ну, как начальные. Буду пробовать поступать на философию и социальные коммуникации. Скільки ось тобі потрібно мінімально? 1500 хотя бы, но Рублёв. нужно стараться, да. Ким плануєте бути після закінчення університету? Хотелось бы быть в сфере радиохимии. Скільки ось потрібно, щоб себе відчувати свободно? В плане не денег, главное, чтобы было самообразование, чтобы ты понимал, что ты именно делаешь. Делаешь это правильно и качественно. Факультет міжнародних зносин, митньові справи. Ким ти себе бачиш по закінченню університету? Яким-небудь логістом, зв'язаним з якими, такими митніми справами. Скільки ти плануєш заробляти після закінчення університету? Після закінчення сподіваюся на рублей 500-700. На военный факультет на геоинформационные системы. Скільки ти плануєш заробляти? Конкретные цифры не скажу, не для того иду. В первую очередь, знания получать, вообще специальность получать. На інформатику. Скільки ось, на твою думку, ти будеш заробляти? Не ведаю. Для мене це не головне, насамрэч. А що головне? Коли тобі подобається те, що ти робиш, коли тобі подобається твоя програма, твій код. А коли ось у 40 років він буде займатися чим йому подобається, не приносить гроші, як ось до такого ставиться? Положительно. Я всегда буду поддерживать. Тобі б хапило 500 рублів? Коли з батьками живу, звісно. Коли не з батьками, звісно, 500 рублів – це мало. 1000? Спочатку мені здається, що мені хопить. Правоведение на юрфак. Скільки б ти хотіла заробляти? Ну, все мы хотим зараблять максимально вообще на самом деле, но понимаю, что без опыта сразу очень сложно зараблять. Хотелось бы 5, на самом деле минимально. $5000? Нет, вы что, 5 цифр минимально, чтобы 4 нуля было. Радиофизику на бюджетное. А коли ти ось поступиш на бюджет, скончиш його, не боїшся розміркування? Не очень хотел бы этого. Если что, тогда уже выплатить стоимость обучения, то есть тоже, в принципе, не проблема. А скільки ти плануєш заробляти, коли скончиш університет? Ну, я уже зарабатываю, поэтому для меня не проблема. Больше средней зарплаты. Филологический факультет, белорусский язык. Ким ти хочеш працювати через 4 роки? Напевно, наставником. Скільки ти плануєш заробляти? Вот не важно, не в деньгах счастье. Тусить, не веду, там, купляти речі. Там. Так а я домоседка, мне там просто поесть, поспать. На мехмат, на веб-конструирование. Скільки ти плануєш заробляти? $1000. Это, реально. Это минимум, да, мне кажется. На мехмат, на экономическую деятельность поступаю. Различиваю на то, что у меня в дипломе будет написано математика, я буду востребованным кадром. И сколько зараблять? Кажут тут ребята, что им 500 рублей хапило по. Но они, наверное, не думают, что там, не думают о всяких расходах вроде коммуналки, там все дела, потому что взрослый буду, когда выпущусь. Честно, я даже приблизительно не знаю, сколько мне хватит. Последний вопрос зря вы мне задали. Я прям начал даже понимать, насколько я далек от детства уже. Ясно, добре, дякую.